Ми не герої. Ми просто робимо свою роботу. Щоб врятувати. Життя кожного. Для мене моя сім'я завжди була на першому місці, але от зараз під час цього вторгнення вони є моя підтримка. Я стараюсь раді них робити більше, я стараюся з ними проводити більше часу. Сюди сидим. Кожен раз, коли чоловік іде на роботу, я хвилююся, переживаю через теперішній стан. Через кожну повітряну тривогу його можуть викликати в будь-який момент. Давай, рюкзачок. Сідай. І пристібайся. Ну, ми взагалі з ним постійно стараємося переписуватися, щоб не відволікати його від роботи дзвінками. І стараємося бути завжди на зв'язку. Але буває таке, що коли він на виклику, він не завжди може відповісти. В основному не може. І це... Я хвилююся, але чекаю все ж таки, що він напише, що все добре, вони приїхали з виклику. Спочатку повномасштабного вторгнення я став по-іншому дивитися на життя. Я більше приділяю увагу сім'ї, тому що такий час настав у нас, що незрозуміло, що буде. Ну, життя може змінитися кожної хвилини. Я стараюся, коли їду на зміну, проводити дочку до школи, завести. Гарного тобі дня. Дякую, Петя. Любимочка, люблю тебе. Все, пока. З дружиною підтримую зв'язок завжди. Це якось мене налаштовує краще до роботи. Я все рівно переживаю, що вони залишилися одні. І коли я чую сигнали тривоги, то завжди якось страшно почути якісь знайому для себе адресу. Доброго ранку. Добра.
Готовий до зміни? Завжди готовий. Харків постійно під обстрілами. Вдень, вночі, по кілька разів на добу черговий підрозділ виїжджає на ліквідацію НС. Кожного дня о 9-й годині ранку ми шокуємося, вшануємо загиблих воїнів хвилиною мовчання і співаємо гімн. Працювали безперервно. Був навіть такий момент, що диспетчери телефонували та казали: записуй 8 адресів, виїжджайте. І потрібно було правильно розставити пріоритети. Згадується день 3 березня, коли відразу виникло 30 пожеж в багатоповерхових житлових будинках. Тобто 30 пожеж, будинки палали як смола скипу. 2 доби ми чергуємо. От тоді от розкажіть, що це робота. Перше. Може бути прильоти по житлові будинки, промзона, магазини, будь-де. Ну, ми готові к виїзду постійно. До 4 лютого взагалі виїжджали на гасіння пожеж, там ДТП, а тут багато людських жертв. В одному місці після влучання ракет. І багато людських горь. Співчуваємо, переживаємо, звичайно. Знов тривога? Так, да, знову тривога в нас. Знову в укриття. Хлопці, воздушка, погнали. Пройдіть найближче укриття. Увага, увага, повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага, увага, повітряна тривога. Пройдіть всі укриття. Ваші переживання якісь, я не знаю, є відчуття, страхи. Бо мені, наприклад, страшно. Я сиджу і жду. По нашій службі більше, мабуть, переживаєш не за себе, а за рідних, за близьких, за дітей. За себе не переживаєш, переживаєш за родину. Ну, за тих людей, яких рятуєш. Традиційно по Полтавській області. Що ви там? Та нічого вже над Полтавською областю летить. Пане майор, караул на розвідку теж, пане начальник, караул, так що я знав. Вільна. Вільна. Доброго ранку всім, заступаюча зміна до питання.
Я прибув до частини о 8 ранку, так як у нас був розвід, зміна караулів. Працювали по розпорядку дня. Це звичайний день був 27 червня 2022 року. Де-то приблизно около 16 години пролунала повітряна тривога. Ми були в укритті і ми почули вибухи. Вже знали, що прилетіло, десь прилетіло. Служба порятунку, диспетчер Чайковська, слухаю вас. Да. Я вас правильно розумію, це торгівельний центр «Амстор»? Я зрозуміла, направляємо до вас підрозділи швидку та поліцію. Ну що, хлопці, ну, прильот, горить торгівельний центр «Амстор», дуже багато потерпілих, і всередині. Їде перше, друге відділення, як та деревина. Давай, пацан, побігай. Секунд ми повинні зібратися. Машина нас чекає на фасаді. Про ті масштаби, що які можуть бути там на місці випадку. Але ми маємо надію, що там немає загиблих та потерпілих. Викидки було, їде ж такий мандраж такий, так, що там щось буде, знаєте, типу, їде такий, так, що ж там, горить квартира, так, інтересно, який повер, дивись, там путівки, під'їзд, повер, так, звідки під'їхати краще. Зі мною є завжди мій талісман, який подарувала мені дружина, бо я знаю, що вони мене чекають вдома. Якраз то був час пік, коли всі повертались з роботи, хто йшов відпочивати з дітьми туди, хтось хотів з кимось зустрітись там. Ну, там було дуже багато. Не могли й уявити, що це може бути торговий центр «Приліт». Це не війна, це нема ніяких ні людських розумінь, це просто геноцид українського народу. Все время до того часу, поки ми не прибули на місце, ми все-таки
надіялись, що то не Амстор. Ну, але потім, як вже приїхали, то все зрозуміло. Ми були на Амсторі перші, бо це наш район виїзду. Перше, що ми побачили, це дуже велику кількість задимленості. Дуже багато людей, які бігають, не знають, куди їм дітися. І як вогонь охопив повністю все те це. Перші думки це було, був страх. Страх за тих людей, хто там знаходиться. Треба було по максимуму їх звідти дістати, тому що пожежа набирала тільки обертів. Час йшов на секунду. Всередині там був повний хаос. Коли я зайшов, все палало, горіло, було дуже багато, знаєте, такої пилі від мусора різного. Було незрозуміло, де людина. І я почув голос жінки на допомогу. Допоможіть, допоможіть. Я почав її діставати. Зі мною був Максим, мій товариш, який допоміг мені. Ми її витягнули і передали вже нашим. Ходити в повний ріст ми не могли, або ми лазили, повзали, шукали людей. Ну, я достав. Одного достав з-під прилавка, одного з холодильника. Полуволоком витягував до виходу, передавав військовим і вертався знову шукати, поки був час. Також була там інша жінка. Її завалило дуже сильно. І ми її бачили, але так дуже погано, тому що там дуже велика пилюка була, дим. Ми були біля неї, ми пробували підняти ту плиту, але нас не вийшло нічого. Вона благала, на що ми допомогли. Пору лежачи прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки важливо для рятувальника бути фізично підтягнутим? Ну, один лише балон важить 11 кілограмів. Плюс взяти з собою два рукави, лом, взяти з собою там ще ліхтар, плюс спеціальний одяг, взуття, каска. Ну, приблизно це на собі ще несеш плюс 25-30 кілограмів. І ще треба потім, можливо, когось евакуювати. Давай, Дімо, давай! На рекорд йдеш, давай, Дімо. 15. 16. Давай, давай, Дімо, ще чуть-чуть. Все, красава. Молодець. Я працюю взагалі 12 років. 6 років я працюю пожежним рятувальником і 6 командиром відділення. У мене просто дядько був пожежним. Зарплата у нас не дуже велика, але от зато донька моя, я знаю, що вона на тренувальні, в школі, там всі гордяться, знають, що її батько пожежний. Років на цій службі. Працюємо, рятуємо і допомагаємо. Взагалі праця тяжка, але це наша робота, і ми її виконуємо на всі 100%.
попри всі ці прильоти, які, з якими ми стикнулися після повномасштабного вторгнення неадекватної країни-сусідки, ми знаходимо час, щоб пограти в волейбол. Скоріше, це психологічне розвантаження особового складу. Звичайно, десь відволікаєшся від наших буденних цих напружень, з якими стикаємося. ДСНС працює вже 8 років. Це вже, можна сказати, сімейна династія. Батько в мене був пожежником, ну я вирішив піти по його стопам. У нас завжди була робота якби тяжкою, але от зараз змінилося за рахунок цих прильотів, за цих повітряних тривог, тому що ну, ми постійно якби, в очікуванні якоїсь надзвичайної ситуації і готові завжди виїжджати і допомагати в першу чергу людям. З кожним разом, коли ми виїжджаємо на такий виклик, коли обстріли, то більш боязко за людей і за тих людей, з яким ти працюєш. І за себе також. Повномасштабне вторгнення мене застало на зміні. Якраз ми прокинулися від гучних вибухів і виїхали в місто Броварів. Там під завалами були військові, ми їх врятували. Як вдень, так і вночі. Працюємо цілодобово. Виїзди бувають різної тяжкості. Бувають і прильоти. Виїжджаємо в нічні прильоти. «21-й, 210-й, давай воду, працюємо». «21-й на прийомі, даю воду». Вода пішла. «21-й, 210-й, відпій воді». «Вас зрозумів, відпій воді». Ми з чоловіком приїхали до Дніпра рік тому. Ми виїхали з Херсону, ми були 3,5 місяці в окупації. Війна нас застала вдруге, тому що в 2014 році ми також виїхали з міста Донецьк. Взагалі ці півтори роки, мабуть, є найважчими за всю службу, тому що гинуть люди, дуже страшно. січня. Це був дуже класний день. Ми з чоловіком були разом. Тоді у січні було дуже погано зі світлом, відключили інтернет. І чоловік за 8 хвилин до трагедії покликав мене в кімнату. Ми взяли кров, да, просто прилягли. І все, ми вже прокинулися, коли сталася страшна трагедія. Я був у вихідний, ми позвонили друзі і сказали, що мого друга в дім, там де живе його мати, прилетіла ракета. Ми відкрили очі та чоловік каже, давай вибігаємо. Ми відкриваємо двері у кімнату сусідню і розуміємо, що немає ні кімнати і що з 9-го поверха ми бачимо перший поверх, все в вогні, дуже кричать люди, і щось взагалі ми не можемо вийти.
Я був за містом, був за кермом. Мені зателефонував мій бойовий товариш Максим. Він говорить, що багатоповерхівки там практично немає. Я їду туди, говорить, під'їжджай. Поки я заїжджав, ну, все швидко розбирали. От, там вийшли з бензопилами, там, де деревце мішало, спилювали це гілки, там, щоб машина заїхала. Таке побачив, коли не бачив ніколи в житті. Ну, там є дім, який я приїжджав кожен день. Там з собакою гуляю, там, і тут півдому нема. І всі люди оруть, плачуть, у мене аж мурахи по колі. Я, ну, в мене ціль одна – врятувати друга мати. Ти просто дивишся і не можеш повірити, що це трапилось. От, тебе питання, як це могло трапитись, як це. Я розумів, що з жертв буде багато. Найстрашніше запам'яталося, напевно, вулиця Чорнобильська, як попало в 16-поверховий житловий будинок, 5 часов ранку, коли люди спали. Тяжко уявити, якщо ти бачиш 16-поверхову будівлю, і вона повністю охоплена вогнем. Вже бачиш масштаби цієї пожежі, приблизно прораховуєш там масштаби своєї роботи, але наше головне завдання – це врятувати людське життя. Коли ти заходиш в квартиру, там така температура, дуже велика температура, присідаєш, і горить все, реально горить все. І навіть від кроваті, на яких люди спали, поплавилися бильця. Люди викидали з балконів, з вікон свої речі. Підходять до тебе батьки, в цьому домі проживала їхня донька. І коли ти підіймаєшся повторно вже туди, а та частина будівлі повністю була у вогні, ти знаходиш тіло цієї доньки і виносиш його на вулицю, і ти бачиш, як у батьків просто за секунду обривається все їхнє життя. І оце от морально складно. Сім'я була на сьомому поверсі, піднялася люлькою, мати передала дитину мені. Ну, дитині на рочки було 4-5. Прожав її до себе, ну, я розумію за собою відповідальність, бо що це дитина, це найкраще, що в нас є, і це треба берегти. П'ять осіб загинуло, і більше 50 ми врятували. Я прибігаю сюди, отут теж машини, дерева так завалені. Вони тут, і тут стоїть мій друг, тут куча людей. Я підбігаю, говорю, братан, і мама, я говорю, давай ключі. Я говорю, я зайду, зараз її відкрою. Він говорить, мені такий, братан, так під'їзду нету. Спочатку я спас мати друга, а потім ми бачимо, вон там люди. Ми туди. Тут була груда бетону по третій поверх, напевно. Тобі ж плити друг на другу, і наші рятували, що могли, там розтягували, проводили тушіння, там іскали людей. Бачите, ця стіна теж, от всі перекриття, вони вже якби змістилися. І було, ну, було так, теж трошки ризиковано, залазиш і не розумієш, воно тримається, не тримається. На кожному поверху ми висаджувались і дивилися квартир. Було там ще по рації передавали, шостий поверх провірити, там повинні бути люди. Вперше тут, от біля будинку, вперше важко. Спогади, цей день, цей вечір. Я ж кажу, я от зараз зайшов у двор, а мені так аж як будто би, це як в той раз. Я все пам'ятаю, темно, тут куча людей, всі бігають, всі, ну, всі у шоці. У шоці не тільки люди, і рятувальники в шоці. Ми коли полізли на 9-й поверх,
по драбині. Коли до них піднялись, спочатку Ігор заліз к ним, подав мені цю жінку. І тут в цей момент, кажуть, повторний приліт може бути, тривога, син в укриття. Ми виїжджали на пожежі, непосередньо гасили. І був такий випадок, гасили частне домоволодіння. І був буквально десь метрів за 40 вже були позиції рашистів. І вони, коли хлопці поставили драбини, на, щоб розбирати дах, то вони працювали з автоматів по хлопцям. Разом з ним, зараз чуть-чуть інтимно збавитися, група за 3 чоловіка будемо пити. Розкажіть, що у вас твориться всередині, коли ви приїжджаєте, знаєте, що поруч окупанти, ви можете бути їхня мішень. Про це не думаєш, оскільки ти розумієш, що там є люди. Люди кричать, благають про допомогу. Ти виконуєш свою роботу. Я готовий пожертвувати усім задля рятування наших громадян. Цей автомобіль 28 лютого під час прямування до місця виклику один із знарядів потрапив під автомобіль. Дякуючи Богу, особовий склад не пострадав. Уходим. Ще прийом. Кожен виїзд може бути останнім, але немає часу на це думати про це. Є лише мета врятувати, допомогти. Лише цим ми і загортовуємося. Випусти собак! Внимание всем! Воздух! Все аккуратно слушаем! Слушаем воздух! Давай, давай, давай! Она за забором! Рашисти, вони б'ють однією ракетою, а потім, коли ми вже приступаємо до гасіння пожежі, прилітає наступна. Або шахет той самий. Тобто, підло, в мене в голові, мабуть, навіть зараз не знайдеться слів, щоб описати все те, що я, скажімо так, відчуваю до цієї країни-агресора. Був виклик. Виїхали. Дуже сильна пожежа була. Дим валив такий страшний, що все чорне було. Все місто було чорне від тієї пожежі. І я знала, що вони виїхали туди. Це була станція метро Академіка Барабашова. І чекала. Чекала, постійно дивилась на телефон, чекала якось від нього звісточки. Робили свою роботу. Тушили, рятували. І почався повторний обстріл. Місце було не прикрите взагалі. Тоді ж ми попадали на землю і лише не надіялись.
Все вроді пройшло, все минуло. Піднялись, почали шукати друзів своїх, товаришів. І буквально в 70 метрів Олексій і Олександр лежали поруч. Олексій був протягнутий. Олександр – ні. Людей на поверхах. І дістатися просто не було можливості, тому що люди були як відрізані. І йшла велика температура, і почав висідати потолок. Тільки вийшла, та ласка. Крики у людей були з-під завалів чути, що вони дуже глибоко під завалами, і шансів вижити дуже малі. З кожною хвилиною вони стихали і стихали. Да, я думала, що вона жива до останньої минути. В той момент ми не думаємо про своє життя. Ми думаємо про життя тих, кому нам потрібно врятувати. Ми ж потім будемо каратися за те, що ми не змогли цього зробити. Тобто ви себе караєте за те, що ту жінку не врятували? Так.